Понад 10 років в Україні святкують День Європи. Цими вихідними у Пирятині відбулися заходи з нагоди цього свята. Як це все відбувалося, розповість Ольга Ухань. З 2003 року в третю суботу травня в Україні відзначається День Європи. В Пирятині це свято відзначали вдруге. Вранці 20 травня відбувся масовий легкоатлетичний забіг «Пирятинська миля», в якому взяли участь близько 750 учнів шкіл Пирятина. Серед учасників змагань було сформовано команди шкіл. За результатами забігу команди, які посіли призові місця, отримали сертифікати на придбання спортивної форми та інвентаря. Переможцям та призерам забігу міський голова вручив дипломи та медалі, а також відзначив найменшу учасницю змагань – семирічну Анжеліку Іванько. Запроваджуючи минулого року Пирятинську милю, ми і хотіли б, щоб цей флешмоб, своєрідний спортивний, став нашим свідченням і ілюстрацією для жителів Пирятина, Пирятинщини, що ми, молодь, прагнемо до змін, ми хочемо змін. Не тільки в нашому Пирятині, на Пирятинщині, на Полтавщині, а всій країні, щоб країна стала новою, європейською. Навіть по завершенню забігу у дітей були сили бавитися. На Майдані Незалежності можна було залюбки приєднатися до їхніх веселих танців. Увечері святковий концерт до Дня Європи відкрили патріотичним флешмобом учні шкіл нашого міста. Засіяй в моїх очах, я люблю тебе до нестя. Також на концерті виступав духовий оркестр районного будинку культури, учні та викладачі школи естетичного виховання. Приємним сюрпризом виявився танок від найменших учасників концерту.